А зараз ми будемо доєднувати до нашого ефіру Ярину Капітан, яка нам розкаже про закохану виїзну студію Радіо Перший. Ярино, привіт! Привіт, Оляна, привіт, Віктора. Отож, вітаємо. Точно ти зараз на місці, де вирує кохання. Розказуй, що такого цікавого сьогодні у День Святого Валентина запланувало Радіо Перше. Ми фактично в самому епіцентрі любові, тому що ми з Радіо Перше, з телеканалом «Перший захист», робимо вже нашу другу виїзну студію «Вікторії Гарденс», де освічуємося в любові силам оборони. У нас сьогодні було багато освічень від дівчат для хлопців, які служать на передовій, але було і два особливих освічення. Перше – це коли військовослужбовець освічувався своїй коханій Наталії Нарольській, Стас його звати. А от щойно, буквально кілька хвилин тому, ми мали освічення від Андріана Демчука, це рятувальник Львівської області. І я вас можу познайомити з новими, новоспеченими нареченими. От вони біля мене, якраз Андріан і його кохана Наталя. Наталя сказала Андріану так, і в нас у Львові сьогодні побільшало наречених. Дякую. Наталя і Адріан сил оборони. Весь телеканал «Перший Західний» вас щиро вітаємо із такою гарною подією у вашому житті. Передаю також... вітання, кажу, що вітаю. Дякую. Ярин, розкажи, будь ласка, хто з відомих виконавців сьогодні дарує закоханим свої пісні? А от ви зараз якраз на тлі повімкнення можете чути Романа Скорпіона. Він нам допоміг зробити це особливе освічення, коли Наталя нічого не знала, Андріан з'явився дуже несподівано. Весь торговий розважальний центр вболівав за Андріана і за Наталю. Так же і вболівав також і весь торговий розважальний центр за Стаса і за Наталю Нарольську. До речі, якщо вони ще біля тебе, ми хочемо почути їхні емоції. Чи очікувала дівчина? Їх розірвали, усі забрали. І прес-служба Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, і наші журналісти, які тут працюють. Тому з ними більше можна буде познайомитися вже у наших сюжетах, в новинах від телеканалу «Перший Західний» в очах. Ярина, до речі, користуючись нагодою, знаєш, ми оце з Віктором щойно згадували, коли ми подавали заяви до ЗАГСу на одруження. А згадай про свій особливий День Святого Валентина, бо тебе точно глядачі «Першого Західного» знають як таку відповідальну, професійну ведучу. А яка ти дружина, мама? Розповідай. Ну, яка я дружина, треба питати швидше у мого чоловіка, яка мама у моїх дітей. Але про особливий День Валентина... Знаєте, ми із чоловіком вже 21 рік разом, і, напевно, у мене ще не було особливого Дня Валентина, і я би хотіла, щоб він відбувся так, як у моєї бабусі з дідусем, коли вони відсвяткували 50 років свого шлюбу. Тому я очікую на свій особливий День Валентина, коли нам із чоловіком буде трошки більше, ніж за 80, і ми святкуватимемо золоте весілля. І прийдете сюди, до нашої студії, розкажете свою історію кохання. Домовились? Сподіваюся, що ми будемо в силі прийти і розповісти. Передавай вітання усім там глядачам, слухачам. Раді були тебе бачити. Отож, Ярина Капітан, програмна директорка Радіо «Перший» і ведуча «Головне за день», була з нами на скайп-зв'язку.